умисне заєдніті ШІД. Закончена перша фаза роботок на кошенню у побережжя потока Шидіни през город. Чисення бетонського коріта у двужині від 900 метрів през город почне тих днях. Попри роботок на потоку, роботниці стандарту вчора покошели і пошорели католицькі, словацькі і русські тенетов і желені поверхності у населенню Г2 на русським краю у Шидзе. Нешка акція на кошенню желених поверхностях у городу предлужена за скошенням словацького парку, а вець на шоре роботи на православним городським теметове у Шидзе і по Валалах.